напередодні ракети прилітали не тільки на Харківщину, Київщину, а й на інші, в інші регіони. Зокрема, мова йде про Львівську область. Після атак Росії Львівщина може забезпечити світлом одночасно лише 30% абонентів. Про це повідомив очільник області Максим Козицький. За його словами, 7 із 13 ракет, випущених напередодні на Львівщину, були збиті ППО. Втім, по 3 об'єктах критичної інфраструктури таки влучили, по деяких навіть повторно. Чи є постраждалі серед людей, розпитаємо в нашої Олександри Стасишин. Вона зараз з нами на зв'язку. Олександро, доброго вечора. Яка ситуація на Львівщині? Як регіон повертається до нормального життя? Олено, так, ми потроху оговтуємося від вчорашньої атаки, тому що одночасно не мали світла вчора понад 2 мільйони людей у нашому регіоні. Аби відновити і повернути усе, як було до того, енергетики працювали усю ніч, і вже зранку місто потрошку почало жити своїм життям, почав ходити електротранспорт. Росіяни випустили на нас 13 своїх ракет, і таке враження, що вони просто пускали їх сліпу, бо ракети попадали навіть у людські подвір'я. Зараз ви можете на екранах бачити Соломку, це передмістя Львова. Тут ракета влучила просто перед людською брамою. Постраждали 4 домогосподарства. Там вибиті шибки, немає даху, зруйнований повністю гараж. Дивом зціліли люди, бо в той момент вони просто сиділи у підвалі разом з однорічною дитиною. Того, як усе закінчилося, господиня вийшла на вулицю і від побаченого просто знепритомніла. Вийшла і що побачила? І впала, і все. А далі, що було, я не знаю. Всі вікна. Ні одного вікна. Ну, всі вікна пошкоджені, двері вхідні. Ну все. Дах. Не можеш пізнати то місце, в принципі. Ти тут живеш, ти тут кожного дня. Тішить тільки одна думка, що всі, хто були в хаті, всі живі. Ця вирва глибиною майже 5 метрів. Сюди цілий день приходять дивитися люди, бо такого вони ще звірства, кажуть, не бачили. Також сьогодні тут працювали чи не усі комунальні служби. Приїхала місцева влада, вони пообіцяли допомогти у відновленні. Будуть ті, які будуть приступати до ремонту дахів перекриття. Також нарада була з виконавцями будівництва доріг, бо ми цього року тільки її збудували, ви бачите, і будівництва каналізації. Є і постраждалий від вибуху, це 38-річний місцевий чоловік, його звати Роман. Знаємо, що зараз він у реанімації. На момент влучення ракети він просто проходив повз і вибуховою хвилею його травмувало. Зараз за його життя борються медики. Не дивлячись на те, що ми працювали на генераторах, але ми змогли зробити всі необхідні обстеження, встановили діагнози, і пацієнт був ургентно прооперований. У нього ушкоджені легені, ушкоджене серце, але стан пацієнта на даний час оцінюється як стабільний. Область заживили за тимчасовою схемою, зараз на 95%. Втім, енергетики попереджають, що аварійні відключення все ж таки будуть, а фахівці кажуть, аби відновити до воєнного стану усі ці критичні об'єкти, в які влучили ракети, потрібно щонайменше рік, тому що в деякі об'єкти було попадання двічі. Наразі це уся інформація, студія. Олександра, ми дякуємо за те, що була з нами на зв'язку. Нагадаємо глядачам, Олександра Стасишин, кореспондентка «Ми Україна» зі Львова, розказала нам про те, яка ситуація нині на Львівщині після чергових атак, які здійснила Росія напередодні.